Справу закрито, знято усі обвинувачення. Одесит Андрій Новічков дав першу прес-конференцію після повернення додому. Майже два роки моряк перебував в іранській тюрмі. Андрію загрожувала смертна кара за злочин, якого він не скоював. Українець був єдиним підозрюваним у справі про вбивство на судні іранського моряка. Я був свідетелем. Тобто я, коли побачив його викидаючимся, и единственный, кто, получается, видел и кто поднял тревогу, а по ихнему закону, если ты видел, значит, ты виновен. Они, то есть у них это нормальная практика. Работал ли я раньше в тех регионах? Да. И в 2004 году, в принципе, в Иран, на Иран работал, но то есть я не понимал, да, кто они такие тогда. То есть, ну, вообще, то есть, ну, понять нас тяжело. А коли вже стикнувся з ними, там оказалася немножко друга реальність. Весь цей час єдина родичка Андрія Новічкова, його бабуся, робила усе можливе, аби врятувати онука. Близько року тому Олена Вірановська звернулася по допомогу на прийом до народного депутата України Сергія Ківалова. Відтоді парламентарій узяв цю справу під особистий контроль. Він двічі зустрічався з надзвичайним повноважним послом Ірану в Україні. Надіслав низку депутатських запитів до Міністерства закордонних справ і Генпрокуратури, аби якнайшвидше звільнити нашого земляка. Крім того, наприкінці жовтня народний депутат зустрівся з главою держави, який обіцяв посприяти поверненню додому співвітчизника. Як результат, президент підписав указ про помилування іранця, завдяки чому став можливий його обмін на Андрія Новічкова. Спасибо тем, кто реально, ну, кто помогал, депутаты, общественные организации, все люди, которые помогали там словом, делом, кто чем мог, то есть всем спасибо. Вот. Ну, в нашей, к сожалению, стране, ну не в стране, в нашем мире любой моряк может оказаться в такой ситуации в любой момент.